Це сюжет про одеську власть і Гену Дебіла. Гена Дебіл – це этот, мер. Посмотрите, как обрезают по-варварски деревья. Видите? Вот здесь была огромная шелковица. Вот здесь. Видите от нее ветка? Она имела огромную тень. Вот здесь все была тень. Тень такая, ну такая колоссальная тень. Она нависала таким, понимаете, зонтиком. Эти придуры, блядь, этот лысый дебил все срезал. И в конце концов это дерево, наверное, пропадет. Ну и смотри дальше, смотрите дальше, как они обрезают, видите? Ну уроды, уроды, вот Гена, тебе, блядь, так яйца отрезать. Вот, вот так. Вот смотрите, дерево не тронули, прекрасно. Ну зачем его трогать? Прекрасное дерево. Вот, все прекрасные дерева. Ну как начнут это обрезать, это все. Придурки. Что, обрезал? Что это они обрезали? Це центр, це самий центр, ЖД вокзал, слухайте, тут культура повинна бути переть, показувати, що це Одеса, а вони, ну, плесень тупа, бля, обрізати, обрізати і обрізати. А це гордость Одеси, акація біла, сама, що не є гордость. Пахне вона здорово, вона, знаєте, забиває все говно, навіть те, що Гена срет, і то може забити акація. Акація – це прекрасніше, а за нею ясен. Офігенний ясен. Дивіться, який красавець. Красавець! Софора. Отам отой, що не люблять його, китайський ясен. Нормальний. А це дивіться, як покромсали. Як покромсали уроди. Вам би пасть так покромсати. Ну, що сказати? От, ну, дебіли, понімаєте? Дебіли. Цей Гена, бля, і його зілінтрес, це дебіли. Дебіли, хто їх туди не вибирав, а? Одесіти, ви ж платите цим дебілим гроші, щоб... Я попав недавно на французький бульвар, я, ну, вже давно, я ужаснувся, я його не узнав. Там просто його вбили, понимаєте, це пакость вбила. Хто їх вибирає? Давайте, одесіти, собираємося, я вам допоможу вибрати нормального мера, хоч на чоловіка похожого. А не на цього ублюдка, якому мозги давно вибили і туди в голову яйця забили. Оце що він, що Кличко, це бивші ці бойці, ну ж розумієте, що вони без мозгу. Ну от вони без мозгу проявляються. Чорті що, чорті що. Таке шикарне місто і, ну, ну передати не можу. Не можу передати, тільки плітку ложать і не хочу тут показувати. 5 років плітка, вона вже половина випала, нахуй. Все, Одеса. Ну, акація і каштан цвіте. Ну, акація, тут її мало, розумієте, тут вона. А там далі попадаєш, як в рай. Акація все забиває, акація прекрасна. Я не знаю, это... от я попав сьогодні в рай, я попав Одесу, символом якої є акація, і сьогодні акація цвіте. Це неймовірно, невероятно, я вам скажу. Тут ходиш, забуваєш, що ти в місті.